Завершення ліквідації дефектів тепломережі у місті. Зариблення південного бугу мальками. Новини в ефірі в студії Валентина Гурова. Вітаю! Фахівці Миколаївської ТЕЦ завершили ліквідацію дефектів тепломережі на трьох проблемних ділянках. Завершено роботи на перехресті проспекту Богоявленського і вулиці Кузнечної. Там замінено 20 метрів труби. Вчора розкриття засипали щебенем, повідомляється на фейсбук-сторінці приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ». Також замінено 28 метрів труб на перехресті вулиць Садової та Пограничної. Сьогодні розпочнуться роботи по засипці розриття ґрунтом і щебенем на перехресті вулиць Корабелів і Пограничної. Також завершено роботи по заміні дефектної ділянки. Під час гідравлічних випробувань виявлено дефект на розі вулиць Садової та Чкалова. Сьогодні там також розпочнуться роботи по його ліквідації. Детальніше про це ми розкажемо у денному випуску новин. Карпи, товстолоби та білі амури. 1,5 мільйона мальків житимуть у південному бузі. На нижній набережній представники Миколаївської рибоохорони зарибили річку. Транспортували мальків до Миколаєва з Нової Каховки. Мальків вирощували в ставках Новокаховського рибоводного заводу частикових риб у селі Обривка Херсонської області. Аби зібрати мальків докупи, рибовод використовують невід. Щоб у риб було більше кисню, відрами утворюють хвилі. Підтягують хлопці невод, вручну будуть погружати, риба вся зважується, вичислюється середня наважка, щоб відповідала стандартам, і ведеться погрузка. Самий сприятливий період. У нас тут два рази зараз практикується випуск. Один проводиться весною, коли випускаємо у річки та водосховища хижі види риб. І осінню випускаємо цього літа. Усього мають зарибити близько 40 тонн мальків. Після зважування рибу вантажать до машини. Тут 9 контейнерів з водою насиченою киснем. Це допоможе рибі вижити під час транспортування. Мальки травневого нересту. Вага 25-30 грамів. Зариблення південного бугу матиме позитивний вплив на екосистему, говорить начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Миколаївського рибного господарства Євгенія Хиренко. Ми проводимо вселення рослиноїдних видів риб, коропа з метою покращення стану іхтіофауни наших водойм. Це покращення екологічного стану в зв'язку з тим, що дані види риб поїдають водорослі, що зменшує ризик виникнення задухи у літній час. Вантажить мальків до трьох машин. Виходить близько 12 тонн. О 14-й годині машини приїжджають до Миколаєва на Нижню набережну. За допомогою спеціального рукава рибу випускають у річку. Додаткового нагляду за мальками не потрібно. Проте, за словами Євгена Міщенка, начальника управління Держрибагентства, є ризики, які впливають на зменшення кількості риби, браконьєри та плавзасоби. Річка Південний Буг, Дніпровсько-Бузький лиман користуються значним попитом в судноплавстві. І таких плавзасобів значно більше, ніж ті легкі моторні човни, що на даний час курсують. Дніпровсько-Бузький лиман взагалі потерпає від судноплавства. Окрім судноплавства, скидів, ляних вод і інше, а також від днопоглиблюваних робіт. Це значна шкода екосистемі, і в результаті чого ми змушені проводити такі заходи, як зариблення. За словами миколаївських рибоводів, це зариблення є наймасштабнішим на Миколаївщині за останні 5 років. В плані 1,5 мільйона мальків. Вже випустили близько 500 тисяч. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це вся інформація на ранок. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Залишайтесь з нами та знатимете більше.